Олександр вперше бере участь в автоманевруванні. Каже, амбіцій немає, просто хоче випробувати себе. Обрав 30-й номер, бо саме на цю цифру починається номер його авто. На це мене підштовхнула моя знайома, яка вже приймала участь у подібних змаганнях, до якої я вперше, коли побачив цю публікацію, я до неї зателефонував. У мене передній привідний автомобіль «Логан» в універсалі, доволі габаритна машина в плані її довжини, тому, гадаю, це буде доволі важко. А ось Віталій вже посідав у подібних змаганнях перше та друге місце. Виступає в класі «Повний привід». Тут, вроді би, як укріплений гравій, але він слизький. І автомобіль, ну я скажу так, я їздив декілька етапів на асфальтових перегонах, то проїхавши тут, я поняв, як лише тут я поняв, як веде себе повноприводний автомобіль. В змаганнях беруть участь 9 водіїв. Найбільше в класі передній привід, 6 учасників. Організатор, виконавчий директор АМВ «Драйв» Микола Хоменко каже, дистанцію маршруту не рахували, але за умови пересування зі швидкістю 20-30 км за годину з прискоренням на окремих ділянках до 50 км за годину, її можна подолати орієнтовно за 4-4,5 хвилини. В момент реєстрації всі учасники отримують бортові номера, отримують схему руху по майданчику, потім буде наданий їм час для пішохідного ознайомлення з трасою змагань. Тобто всі учасники в рівних умовах. Всі учасники розділені на три класи автомобілів – це передній привід, задній привід і повний привід. От, кожен буде змагатися в своєму класі автомобілів. Так як майданчик закритий, брати участь у змаганнях могли всі охочі з 16 років, але за умови володіння необхідними навичками з водіння, які перевіряються заздалегідь. Після майже 6 годин заходу нагородили кубками переможців. Новачок Олександр під 30-м номером здобув третє місце в своєму класі. А ось інший Олександр, який вже 3 роки займається даним видом спорту, здобув впевнений тріумф. Враження дуже хороші. Траса, на мій взгляд, не дуже тяжка, така собі середня. Хто хоче, та хай займається. Особливо молоді, я до молодих, хай молоді приходять, катаються і вчаться. Бо на дорогах це теж дуже понадобиться всім. В організації заходу допомагали партнери. Змагання до Дня автомобіліста мали на меті благодійну місію. Відтак кожен учасник робив внесок 400 гривень. Кошти підуть на підтримку 36-ї окремої бригади морської піхоти. Окрім того, організація МВВ «Драйв» разом з партнерами відправлять бійцям солодощі та шкарпетки. В планах провести ще один подібний захід вже в грудні. Назарій Романяк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.